«Стоп булінг» або «Як захистити дітей від знущань». Київське метро стало заручником схем з російськими вагонами. Продавець онлайн-магазину як перспективна професія. «Стоп булінг» – інформаційна кампанія, орієнтована на дітей та їхніх батьків. Булінг – це свідомо-агресивна поведінка однієї дитини або групи дітей, що супроводжується регулярним побиттям та приниженням іншої дитини. Якщо помітили, що у дитини немає друзів, вона боїться йти до школи, пригнічена, у дитини з'являються зіпсовані речі, слід негайно звернути на це увагу. Насамперед, слід уважно вислухати дитину і обговорити можливий вихід із ситуації. Дитині варто пояснити, до кого звертатися в разі цькувань. Це можуть бути психолог, вчителі, старші учні, інші батьки, охорона школи. Слід повідомити керівництво школи про булінг та вимагати належної реакції. Якщо реакції на рівні школи немає, радять звертатися у поліцію. Масштаби булінгу в Україні вражають. За даними ЮНІСЕФ, 67% дітей стикалися з цим. 40% постраждалих від цькування взагалі ні з ким не ділилися цією проблемою. 25% говорили про це не з дорослими, а з другом чи братом або сестрою. З тих, хто мовчать, 40% соромляться про це говорити, а 22% вважають, що це нормальне явище. А ви стикалися з булінгом у школі? Банківські рахунки під арештом. Все, що сплачують пасажири за проїзд, іде фактично на погашення боргу київського метрополітену за 75 російських вагонів і 25 українських, які придбали ще 2009 році, кажуть експерти. Цей лізинговий контракт метрополітен за згоди Київради уклав з російською компанією «Укрослізинг». Після Майдану в 2014-му Київрада припинила виплати, мовляв, Київ не буде платити компанії з країни-агресора. Утім, «Укрослізинг» не був внесений РНБО до санкційного списку. І за 4 роки борг зріс до майже 2 мільярдів гривень. Саме цю суму має сплатити київський метрополітен, програвши суд «Укрослізингу». Суди визнали цей контракт чинним і визнали всю суму боргу. Те, що нам вдалося відстояти, компанія першочергово планувала забрати і вагони, і стягнути борг. Те, що нам вдалося відстояти, щоб всі вагони залишилися в власності метрополітену. Замість 1 мільярда 300 мільйонів гривень – це сума контракту, Києву доведеться тепер сплатити фактично дві ціни. Або, якщо уважно роздивитися умови контракту і його учасників, то за підрахунками експертів Центру протидії корупції, Київ сплатить 4 ціни за вагони. Ці всі підприємства, вони прокладки. Юрист Центру протидії корупції відтворює схему, як російські вагони в Україну були завезені з Литви через британську фірму, яка має відношення до екс-нардепа від партії регіонів Юрія Іванющенка, а потім перекинуті ще через дві фірми в Донецьку і Києві. Зухвалість схеми, на думку Андрія Савіна, нічим не поступається так званим вишкам Бойка. Згідно аудиторського висновку, ще який був складений в 2013 році під час Майдану, складає 700 мільйонів гривень передплата. Тобто майже вдвічі дорожче, тобто ці вагони мали б коштувати 600 мільйонів гривень. В контексті лізингового контракту було відкрито кілька кримінальних проваджень, але фактично єдиним, хто наразі постане перед судом, буде один з екс-заступників начальника київського метрополітену. На думку юриста, через бездіяльність Генпрокуратури шанс взагалі скасувати рішення Київради від 2009 року щодо укладання цього контракту втрачено. Вони мали б встановити цю всю схему, розслідувати не зловживання з боку службових осіб метрополітени, а встановлювати заздалегідь сплановану корупційну схему, яка має ознаки розкрадання коштів міста Києва. Оплачувати лізинговий контракт і виконувати судове рішення про погашення боргу має Київрада з бюджету міста. Наразі депутати дали згоду лише на те, аби метрополітен почав перемовини щодо реструктуризації боргу. Поки що не йдеться про виділення коштів, про те, звідки буде це фінансування. Йдеться про те, щоб вийти на контакт з компанією, обговорити взагалі в принципі можливість погашення цього боргу.
Поки тривали всі судові засідання, «Укрослізинг» став українським підприємством. За цей час метро двічі підвищували вартість проїзду, але заперечували зв'язок з необхідністю погашення боргу. Лізинговий контракт прив'язаний до курсу долара, і борг у разі несвоєчасного погашення буде лише зростати. Це лише тест. Клієнти зустрічають віртуального шопінг-асистента. А це реальність. Гроші продавцеві, товар покупцеві. Саме в такому вигляді досі переважно функціонує торгівля. Багато хто й досі розплачується традиційно паперовими грошима. Однак сферу торгівлі очікують значні зміни. Вже нині кожне 8 євро в Німеччині припадає на онлайн. Технічні можливості стрімко розвиваються, а продавці? Адже їх слід зовсім по-іншому навчати тонкощам продажу в інтернеті. Звісно, нам терміново потрібні експерти в цій галузі. У минулому ми працевлаштували дуже багато випускників і тих, хто перекваліфікувався. Але цього в майбутньому буде недостатньо. Тож ми вирішили, що мусимо терміново створити освітні можливості для нової професії. З серпня такі курси вже пропонують у Німеччині. Це перші сподеї. Я охоче працюю за комп'ютером. У цій сфері, звісно, існує дуже багато освітніх напрямків. У майбутньому більшість працюватиме за комп'ютером. Суспільство дедалі більше стає цифровим. Онлайн-магазини стрімко розвиваються. Кожен купує щось в інтернеті. Майже ніхто вже не йде в магазини. Тож мені це здалося дуже перспективним. Їхнє майбутнє завдання – розвивати та консультувати онлайн-магазини. Тут торгівля функціонує зовсім інакше. Знижки, захист даних, відсутність особистого контакту. Ми докладно бачимо, хто заходить на наш сайт, яка вікова структура – чоловіки чи жінки. Відповідно до цього, можна дуже добре оптимізувати свій онлайн-магазин. Важливий також, звісно, фактор сервісу. Чим простіше для клієнта, тим краще. А традиційні магазини мають залишитися, але також обов'язково пропонувати свої послуги онлайн. То де купують німці? 50/50. Я купую переважно в інтернеті, але теж ходжу в магазин. Класичні продавці мають отримувати додаткові знання про онлайн-торгівлю. Найкраща стратегія – багатовекторність. Продаж і в магазинах, і в інтернеті. Якщо тестові продажі з онлайн-асистентом пройдуть успішно, то в майбутньому можна буде робити кар'єру віртуального продавця.